Ось. Випадково знайшли пеньок, зруб у вигляді серця. І як ви бачите, серце було порізане. Порізане через те, що в його житті траплялися багато різних випробувань та перипетій. Серце країло, плакало, лилося кров'ю. А зараз ми знаходимося в прекрасному мальовничому містечку Туркі. Зауважте, турки – не татари, не узбеки, а турки – це такий маленький жарт. Насправді, місто Туркі означає індюк. Ось воно там вдалечині майориться містечко Індюк. Ми знаходимося на окраїні цього міста. Досить красивий і прекрасний краєвид, як ви можете звернути увагу. Поряд пеньок серце, яке країло та плакало через те, що в його житті було багато різних перипетій. Ось там, неподалік, трошечки вгорі, ми зараз туди піднімемося, знаходяться наші козаки, наші любі друзі. І ми зараз спробуємо подивитися ще більше, ще красивіший краєвид, який відкриється нам на цей бік. От дивіться, маленькі скали-островочки. А ось подивіться, що відкривається там далі. Зверніть увагу. Мабуть, готель. Інтурист. А мабуть, не дуже інтурист. І ось тут знаходяться різні будівлі. Житлові та не тільки для туристів. Пляж. І т.д. і т.п. Ось там знаходиться Надя вгорі. Саша, Віталік. Вони теж дивляться та любуються цим прекрасним містечком Турки. Дуже гарне, дуже красиве місто. Просто серце радіє. Приємно і дуже-дуже радісно бути на такій висоті і спостерігати за таким прекрасним краєвидом, який відкривається нашому окові. Будь ласка, ще раз побачте цю красоту, яка оточує нас тут навколо. Дякуємо наразі і до наступних зустрічей. Ось там турист кричить згори, бачите? Бачите? Ось, до наступних зустрічей в ефірі.